Так, усім привіт. Покажу зараз, як працює, реагує дозиметр наш слюдяний на самому чутливому у світі детекторі лічильнику Гейгера-Мюллера СБТ-10А з буквочкою А в кінці. Ось такий. Зі слюдою. Цей конкретно у мене 2018 року випуску. Будемо перевіряти. От у нас комплект 7 калій 40. Калій недобриво для акваріумних рослин. Ну, там у комбінації там є фосфор, калій. Калій також присутній, тому і він і радіоактивний. Давайте зайдемо, перевіримо сигналізацію, яка у нас встановлена. От. Вмикаємо її. І фоновий поріг. Ставимо, ну, 20 мікрорентген. Хоча ні, давайте 30 поставимо. Хоча більше 20 ніколи не буває от в Україні в чистих місцях фон, але хай буде 30. Щоб не було важних спрацювань точно. Моя камера не всі спалахи світлодіода сприймає. Частота камери не співпадає з блиманням. Ну, от у нас природній фон 11-12 мікрорентген в годину. Знімаю кришку. І от. Приложуємо, чуємо поклацанням, як зразу частота збільшилась. Ну і на дисплеї бачимо, спрацювала вже сирена, включила сигналізацію, вон 43 мікрорентген на годину показує. Чудово реагує. Хороше джерело, щоб перевіряти свій дозиметр. Його постійно потрібно носити біля дозиметра, щоб ви знали, чи справний у вас дозиметр чи ні, бо він, ну, різне буває. Від виробітки лічильника Гейгера може відмовити або почати глючити, от, тому що завод дає на них гарантію 1 рік. От. Далі він вже має право померти або глючити і так далі. Тому він може показати фон нормальний, але по суті не реагувати на джерелові проміни. Таке дуже часто в дозиметрах у всіх буває. Тому приложили джерело, побачили, що він на нього спрацював. Знаєте, що він має показувати. От. Більше 30 мікрорентген, ну 40 у нас показує в даному випадку на цьому. Значить, дозиметр працює. Якщо він не реагує на це джерело, значить, щось з вашим дозиметром вже не так. Дуже зручно. Я всім в подарунок його вложу в посилки. Він безпечний, його, навіть якщо його з'їсти, нічого не буде. Він не мажеться, не сипеться. Безпечний. Повністю продається в Італії в садових магазинах. Виробник Італія. От спрацювала сигналка. Якщо дістати з пакетика, то він ще більше буде фонити. Через те, що пакетик затримує бета-частинки досить так навіть сильно. Ну і плюс площа збільшиться, якщо розсипати його не в одному місці, а по всьому. Так, покажу коротко, буде корисно новачкам, в якому режимі краще ходити постійно от з дозиметром. Значить, якщо ви бажаєте знайти якийсь предмет радіоактивний, знімаєте оцю кришку обов'язково. Обережно, щоб не доторкнутися до цієї сліди, нею не можна до неї нічим не доторкатися. Щоб не пошкодити, вона товщиною 10 мікрон. Вмикаєте дозиметр. От, по налаштуваннях пробіжусь. Ось така прошивка зараз тут. Коефіцієнти цього лічильника покажу.
конкретно цього дозиметра. От заходимо ось такий, 24, 80, 615. Я зняв детальне відео, більше 2 годин воно на ютубі, називається «Інструкція Атомскан». Там можете подивитися кожен коефіцієнт, за що відповідає, і самі собі виставляти, який бажаєте. Далі, калібровка батареї, коефіцієнт 459. Ну, ви також його можете регулювати. Так, і от в пошуковому режимі ходите, шукаєте цей предмет. Звук має бути увімкнутий. Режим приблизно дорівнює пошуковий, і в ньому ходите, сигналізацію виставляєте. А в такому режимі, щоб вам вночі не заважав спати, заходите ось так в налаштування. Ось тут гучність клацань ставите на 0, ставите в той момент, коли погас світлодіод, щоб він не світився. І звук сигналізації має бути увімкнутий. І сигналізація виставляється там на 20-30 мікрорентген, скільки бажаєте. Ну, краще на 30, щоб не було ложних спрацювань. І заходите в пошуковий режим і вимикаєте підсвітку, затискаючи нижню кнопку. Отак. Отак він безшумно працює. Але якщо буде перевищення якесь, він включить сигналізацію звукову, світову, цифрову і вас розбудить вночі. Але не клацає, не блимає, не заважає вам. І не розряджається так швидко батарея, коли зі звуком, і світлодіодом, і підсвіткою. От дивіться. Зімітуємо, що якесь підвищення фону сталося. Отже, 22 мікрорентгена, 27, 30. От він вимкнув сигналізацію. І він сам її вимкне, коли фон спаде і прийде в норму. От дивіться, менше 30 вже, він замовк сам. Тобто до нього навіть підходити не потрібно, нічого натискати, коли спрацювала сигналізація. Вона сама вимкнеться, коли буде вже безпечний фон. Ну, якщо це часткове там, підвищення радону через погоду чи, і так далі. І кришку цю знімати не потрібно. Вона постійно має бути у вас закрита. Закриваєте її ключами, або можна пальцем загнути ось так, от алюмінію цю, і вона вже не випаде. Ну, для надійності краще ножем чи ключами ось тут сильніше загнути. От. Вона не герметична, і повітря проходить всередину, і якщо буде підвищення в повітрі, чи альфа, чи бета, чи гамма ізотопів якихось, то він спрацює у вас сигналізацією, навіть закритою кришкою. От. Тому що зі всіх сторін є щілина, через яку добре заходить повітря. Ну все, показав. Зарядка Type-C, роз'єм. От. І зі всіх сторін. Тут болтики на різьбі, відкручується все легко, і можна всередині замінити будь-яку деталь самостійно, перепрошити самому. Так що прошивка є в інтернеті, доступна для всіх, схема для всіх доступна. Всі номінали деталей доступні. Ну от. Це показав, тут є різьба, гайка всередині, підходить стандартна ручка від болгарки, від пательні. Ну, краще від болгарки брати, вона сама зручна і міцна. В епіцентрі продається будь-де в інтернеті. От, можна свої якісь селфі-палки, телескопічну штангу або штангу від металошкача вкручувати в цю різьбу. І все. Головне, дуже далеко, глибоко не вкручувати, бо там от бачите, є скляна колба запаяна лічильника. Якщо ви її проткнете, то лопне лічильник Гейгера, розгерметизується. Тому дуже глибоко не закручуйте болт. Максимум на сантиметр в глибину, не більш.
а то буде самознищення лічильника Гейгера. З цієї сторони це динамік. Досить гучний. Ну все. А ось ці отвори, це для цих язичків з алюмінію кришки. Ну все. Всім до нових зустрічей.